Якби ж ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б алегі не творили, та марно Бога не хвалили на наші сльози, сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаю тихим раєм. Я в хаті мучався колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, да щоб в тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тою хатиночку у гаю, над чистим ставом край села, мене та мати повивала, та повиваючи співала, свою нудьгу переливала, в свою дитину, в тім гаю, у тій хатинці, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодою, у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпив лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки дорогі, для кого в світі живете? У наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри помрете.